Наступного дня зала для прес-конференцій в головному паралімпійському прес-центрі не змогла вмістити всіх охочих дізнатися, як українська команда реагуватиме на російську агресію на батьківщині. Більше години журналісти тримали президента Національного паралімпійського комітету Валерія Сушкевича і оплесками підтримали нелегке рішення вітчизняної збірної боротися за мир у своїй країні на паралімпійських аренах Сочі. Мы остаемся на Паралимпиаде для того, чтобы помнили об Украине. Единое, независимое, суверенное государство, которое прислало свою национальную команду сюда, на Паралимпийские игры. Украина! На підтвердження того, що спортсмени таки погодилися на жаданий, проте у нинішній ситуації досить ризикований старт, тільки заради підкреслення незалежності народу та цілісності української території, у церемонії відкриття Сочинської паралімпіади участь взяв лише один спортсмен – прапороносець Михайло Ткаченко. Таким чином, підкресливши, що святкувати на російському форумі українській команді, на жаль, немає чого, атлети налаштувалися на надважливі за всі 5 разів участі України в зимових паралімпіадах ігри. Адже саме тут відголоски рідного гімну можуть кардинально змінити ситуацію на батьківщині. Тож 8 березня вітчизняні паралімпійці починають писати нові сторінки. Сподіваємося, не лише спортивної історії.